Традиційно у вересні працівники лісової галузі України відзначають своє професійне свято. У Хмельницькій області лише на державних підприємствах лісового господарства працює 1700 чоловік. Їх головне завдання – виростити і доглянути високопродуктивні лісові насадження, які лише в Державному лісовому фонді області займають сьогодні 191 тисячу гектарів. Аби збільшити площі лісів, гарно їх доглянути, посадити дерева на зрубах, щороку створюють нові лісові насадження. У 2017 році працівники державних підприємств лісової галузі Хмельниччини заліснили більше 1000 гектарів і доповнили лісовими культурами 821 гектар. Усі державні підприємства Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства працюють прибутково. До кінця цього року вони закінчать сертифікацію лісів. Це дасть змогу об'єктивно оцінити якість господарювання в лісах та їх екологічний стан і забезпечить розширений доступ на нові ринки збуту деревини, підвищить конкурентну спроможність продукції та прибутковість зовнішньоекономічної діяльності підприємств. Розповімо про діяльність наймолодшого лісгоспу області – державного підприємства «Проскурівське лісове господарство». Площа його держлісфонду на території Хмельницького, Волчиського і Старокостянтинівського районів становить 5388 гектарів. Створене у 2008 році на базі колишніх колгоспних лісів, агролісів і збанкрутілих підприємств, які не мали на той час ні основних засобів виробництва, ні фінансової підтримки, воно долає значні труднощі на етапі свого становлення. З 2013 року це підприємство перебуває в структурі Хмельницького обласного управління лісового і мисливського господарства. Ми маємо сьогодні, закупили 3 одиниці техніки, вантажний з маніпуляторами, ми закупили легкові автомобілі для патрулювання, ми закупили тракторну техніку, плуги, культиватори, пили, засоби для догляду за культурами. На сьогоднішній день підприємство нормально працює, функціонує. На період створення в ньому було 26 чоловік. На сьогоднішній день життя нам підказало, що нам потрібно підтягувати молодих енергійних спеціалістів в галузі. На сьогоднішній день у нас працює 41 людина, більшість з них має вищу лісогосподарську освіту, мають досвід роботи і нормально працюють. З жовтня 2015 року в Проскурівському лісовому господарстві впроваджено електронний облік деревини. Це дало змогу точно її обліковувати, до нуля звело корупційну складову. Найменш заліснений район нашої області – Волочиський. Ліси займають лише 1,5% його площі, тому він потребує збільшення площі лісового фонду за рахунок заліснення земель, непридатних для сільськогосподарської діяльності. Влада району обіцяє виділити лісівникам такі землі. Під час зустрічі один депутата з представниками депутатських профільних комісій, сільських громад і керівництвом Волочиської районної ради та адміністрації лісівники розповіли, як створюють і вирощують ліс, як його реалізують. Це допоможе у співпраці фахівців і влади, адже в цьому районі слід негайно заліснювати великі площі земель. Під час акції «Прочисти довкілля», це так за ініціативою депутатського корпусу вже упродовж 2-3 років, ми беремо участь у засадженні цих територій спільно з працівниками ДП «Хмельницький облрегуліст». Кожного року ця площа, яка засаджується, сягає десь близько 20 гектарів. Ми практично цього року зробили дуже велике насадження, поновлення наших лісів. Співпраця з керівництвом, у нас є де, які виклики, які є, де потрібно надати нам допомогу, вони йдуть нам на зустріч, вони чують нас. Найбільш проблемна дільниця Волчиського лісництва у Солом'янській сільській раді. Здебільшого тут ріс ясен, але він сьогодні масово всихає, так само, як ялина і сосна. І не лише на Поділлі, але й скрізь в Україні. Найперше через підвищення річних температур і зниження рівня ґрунтових вод. Тому, аби відновити ліси, що ростуть на землях Солом'янської сільради, доводиться дуже багато працювати. Лісівники зробили великі санітарні рубки та догляди за новоствореними культурами дуба звичайного і червоного, модрини європейської, горіха чорного. Ці дерева краще ростуть в наших краях з умов зміни клімату через глобальне потепління. Щоб мати свій посадковий матеріал, у Хмельницькому лісництві Проскурівського держлісгоспу готують площу під перший базовий розсадник цього підприємства. Минулого року тут зробили суцільну санітарну рубку, викорчували пеньки та підготували ґрунт під висів лісових культур. А навесні висіяли жолоді дуба червоного і звичайного, також заклали плантацію новорічних ялинок. У 6-му відділі 20-го кварталу цього ж Хмельницького лісництва ріс ясен звичайний, але через масове висихання дерев їх довелося зрубати. Ділову деревину вдалося зберегти.
Під час акції «Майбутній ліс у твоїх руках» на майже 2 гектарах цього зрубу посадили дуб звичайний. За ініціативи обласного управління лісового та мисливського господарства, робітниками допоміг обласний центр зайнятості. Дуб був посаджений навесні, у травні місяці. І вже на цій ділянці робилося 3 догляди. Зокрема, трактором робилося, це КЛБ, плуг проходив, і ручне косіння, мотокосою. У 64-му кварталі Хмельницького лісництва роблять рубку головного користування. 350 кубічних метрів ясеня звичайного зняли майже з 2 гектарів. Коли роботу закінчать, ділянку підготують під ґрунт і навесні наступного року висіють жолудь дуба звичайного. У нас всі ділянки, які ми зрубуємо, або в цьому ж році, або на слідуючий рік заліснюються. Лісові угіддя Хмельницького лісництва виконують перш за все природоохоронну функцію. Вони розташовані на яруго-балкових землях неподалік від нашого обласного центру, це його зелена зона. Знаходячись біля міста, у нас в лісах знаходиться багато відпочиваючих людей. Звичайно, це становить і небезпеку, як і для лісу, так і взагалі для міста. У нас кожного року проводяться протипожежні заходи. В цьому році влаштовано 20 кілометрів мінералізованих смуг. Також проведений догляд на площі 15 кілометрів. Також ми займаємося протипожежною агітацією, встановлюємо аншлаги, панно, виступи здійснюємо у засобах масової інформації, попереджуємо людей про небезпеку в лісах. Також ми перекриваємо в'їзди у дороги, встановлюємо інші попереджувальні знаки. Усім працівникам державного підприємства «Проскурівське лісове господарство» доводиться працювати багато і напружено, щоб виростити високопродуктивні ліси, збільшити їх площі. За минулий рік, якщо порівнювати з позаминулим роком, ми збільшили об'єми реалізації і заготівлі та збільшили дохід від реалізації лісопродукції. Але не за рахунок, можливо, збільшення рубок, об'ємів рубок самих, а за рахунок підвищення цін на лісопродукцію, за рахунок правильного підходу до заготівлі, до розкрижування деревини, до транспортування і до реалізації деревини. Так, якщо в минулому році, в позаминулому році ми заготовили і реалізували 15 тисяч приблизно метрів кубічних, то в минулому році 12 тисяч кубічних метрів. В позаминулому році виручка від реалізації була близько 3 мільйонів, а в минулому році 6 мільйонів. В цьому році ми сподіваємося, не збільшуючи обсяги заготівлі, десь буде приблизно 12-13 тисяч. Я думаю, що ми вийдемо на цифру від реалізації десь 10 мільйонів гривень. Лісова галузь – не лише дуже важливий сектор економіки країни і нашої області. Ліси – це чудові відтворювальні ресурси, неоціненний природний скарб, який оберігає наше довкілля і життя. Тому така шанована праця лісівника. Шановні лісівники, колеги, працівники лісового господарства, я із великим задоволенням хочу вас усіх привітати із днем працівника лісового господарства. Хочу вам побажати, щоб оці починання, які, що вони завжди супроводжувалися втіленням у життя, щоб вони супроводжувалися вдачею і успіхом. Один класик сказав, сумлінна праця лісівників створює майбутнє, щастя майбутніх поколінь. І, власне, в цих словах є сокровенний зміст того, що ми справді створюємо скарбницю для наших нащадків. Сьогодні, працюючи в лісовому господарстві, ми серйозно поповнюємо державний бюджет, ми створюємо робочі місця, ми турбуємося і стараємося платити найвищу зарплату, як тільки це можливо. Тому ще раз хочу усіх привітати із святом. Хай це свято принесе в кожен дім достаток, радість, удачу, всіляких вам гараздів, мої колеги. Слава Україні!